Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо проблему домашнього насильства. З нами Альона Яриш, яка постраждала від домашнього насилля, Ганна Довгодько, начальник управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради, та Вікторія Давидова, лікар-психіатр міської поліклініки номер 1. Вікторія Давидова – лікарка-психіатр та психотерапевтка. Закінчила Дніпропетровську медичну академію, психіатр вищої категорії, член Української спілки психотерапевтів. Працює у поліклініці номер 1 Дніпра. Хобі – в'язання, кулінарія. Альона Яруш – соціальна працівниця, має вищу освіту за фахом економіст. Працює в Центрі соціальної допомоги Дніпра у відділі, що надає допомогу безпритульним та особам з низьким рівнем доходів. Хобі – читання, фотографія. Ганна Довгодько – начальниця управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Має дві вищі освіти – управління в галузі залізничних перевезень та держуправління. У сфері соцзахисту дітей працює майже 20 років. Хобі – кулінарія, подорожі. Я радий вітати вас у нашій студії. Альона, мабуть, почнемо все-таки з вас. Ваше життя не так вже й просто склалося. Розкажіть, як, власне, ви стали жертвою домашнього насильства і чи можна застосовувати такий термін, коли ви його чуєте? Що ви відчуваєте чисто психологічно? На самом деле, допустим, в большинстве случаев это все происходит не резко, а по накопительной системе. Женщина может не понять, с чего началось. То есть это уже на протяжении определенного времени ты понимаешь, что ты так жить не хочешь, и ты, ну, допустим, твой мужчина стал тираном. В данном случае у меня произошло, то есть из-за употребления наркотиков это было, ну, тоже, допустим, он приходил. То есть если все нормально, не употреблял, было все хорошо, идеальная семья, спокойствие и все остальное. Ну, то есть, а потом он приходил, он ни с того начинал нервы трепать. Я плохая, все не так, все не так. То есть я поначалу думала, может, это действительно так, надо менять что-то или что-то подобное. То есть психологично, в первую очередь, да, психологическое давление, то есть ты плохая, ты такая сякая, у тебя это. То есть это даже происходило с порога, это ожидание было, то есть, как знаю, даже в большинстве случаев, насколько я уже знаю, других девочек, которые такой столкнулись с ситуацией, то есть ты сидишь дома, тебя ограничивают всеми возможными способами, чтобы ты не контактировала ни с кем. Ты потом уже понимаешь, что все, это как-то нехорошо, это ненормально, тебя подозревают во всех, что можно только. Навіть російською мовою, напевно, не золотая клетка. Так, да, і далеко не золотая. Тобто ти починаєш сумніватися в собі, може, дійсно ти така сяка, а потім, коли ти вже розумієш, що ні, ну ти нормальна, ви ж починали відносини нормальні були. А потім, ну, от відбувається, ну, у кого як просто час відбувається. У кого-то 9 років, у кого-то 3 роки, у кого-то рік. И вот приходишь к этому мнению, что если женщина действительно просто не хочет жить такой жизнью, она быстрее к этому приходит и ищет пути, как выйти отсюда. Но это нелегко, потому что мужчина зачастую, он агрессивный. Кто говорит, что они слабые, недалеко они слабые. Ну, и говорить о том, что, ну, боишься потом вдруг преследования, а вдруг еще что-то подобное. А куда прятаться? Кому ты нужен с проблемами своими? Угу. Каждый боится и за себя. Ну, вот, а тем более, если ты с маленьким ребенком. Так, ваша дитина страждала от этого? Ну как, он маленький был, у него с папой были хорошие отношения. Никогда на него это не... Но он видел скандалы. Это же тоже нехорошо. Ребенок этого смотрит и потом будет вести себя так. Нет, он не обижал ребенка, он очень любил своего сына, как же и я. Но при этом оскорблять мать при нем, ну, то есть, соответственно, он будет потом думать, что это норма. Но я не хотела такой жизни. Ну и, відповідно, коли вырастет, будет це відносно, ну, экстраполювати, да, так, на інше. Ну, а потом ко мне какое уважение будет? Если папа так себя ведет, значит, мама такая есть? Так.
Ну, з іншого боку, інколи, можливо, ми про це ще поговоримо з вами, пані Вікторія, можливо, навпаки, неповага буде саме до батька, може, а не до матері. Так, пані Ганно, от вам як держслужбовцю чи чиновнику, так говорять, доводиться часто стикатися з подібними ситуаціями, тим більше ви займаєтесь соціальною сферою? Так, статистика свідчить про те, що випадки, коли жінка звертається саме до поліції на лінію 102, не поодинокі. За цей рік, за 20-й рік, на лінію 102 було, на лінії 102 було зафіксовано понад 7 тисяч звернень від жінок, які постраждали від домашнього насильства. За цими випадками складено адмінпротоколів 1068. Тобто кожен сьомий виходить? Кожний сьомий, да, притягується до адміністративної відповідальності. Наразі завдання міської влади, зокрема департаменту соціальної політики, це створення безпечних місць для таких жінок. Також забезпечення їх соціальними послугами, ефективними соціальними послугами. Минулому році було створено заклад, комунальний заклад соціального захисту жінок, які опинились в складних життєвих обставинах, на 13 сімей та 40 осіб. Тобто жінка могла, яка перебуває в складних життєвих обставинах, звернутися до нашого закладу і отримати повний перелік соціальних послуг. Це і притулок, це безпечне місце для проживання, це забезпечення харчуванням, соціальними послугами, психологічними та юридичними. А під час коронавірусу, я уточнюю, це так. Теж можливо було зробити? Так. Так, але треба пройти було медичне обстеження відповідне, тому що перебувають у заклади як жінки, так і маленькі діти. Тобто, щоб наразі не підвергати безпеці цих людей, необхідно було пройти відповідне медичне обстеження. Хочу зазначити, що у цьому році, на початку 2020 року, враховуючи актуальність цієї проблеми, міською радою було прийнято рішення про розширення контингенту жінок, які можуть отримувати послуги в нашому закладі. І було прийнято рішення, що можна приймати жінок, саме постраждалих від домашнього насильства. І у нас на сьогоднішній день приймаються такі жінки з дітьми, зазначу, з дітьми. Я хочу уточнити, від психологічного чи від фізичного? Від всякого. Є економічне, є психологічне, а є фізичне насильство. Це терміни, визначені законодавством України, тому ми приймаємо жінок, які постраждали від всіх видів насильства. Крім того, хочу зазначити, що на минулій сесії, в червні місяці, було прийнято дуже важливе рішення. Також ми створюємо відділення для жінок, які не мають дітей, але постраждали від домашнього насильства. Це буде відділення нашого комунального закладу. Воно буде розраховане на 10 жінок, також які зможуть знайти притулок, безпечне місце в цьому закладі і перебувати до тих пір, коли, скажімо так, буде вирішено, що робити далі. Тому влада не стоїть на місці, ми в пошуку тих сервісів, тих послуг, які забезпечать в цілому систему протидії домашньому насильству на дуже високому рівні. Вікторія, до вас питання. От чи вірним є твердження, що абсолютна більшість тих, хто, скажімо так, катує, можна сказати, жінок, це саме чоловіки? Тобто у відсотковому відношенні говорять про 90% випадків домашнього насилля, це з боку чоловіків. Це відповідає дійсно? Да, это соответствует действительности, ведь практически не поступает никаких сведений о том, что насилие в семье оказывает женщина, потому что ну, нет таких случаев. Тобто, а чому так відбувається, знову ж таки, з вашої практики? Це намагання якось самореалізуватися, це бачення якихось проблем, які ти не можеш подолати самостійно, це я не знаю, що це таке? Ну, скажем так, мужчины-насильники бывают немного разного типа. Бывают такие, которые привыкли с помощью насилия решать все свои проблемы. И это считается нормой для них. Есть второй уровень насильников, которые за счет своего социокультурального поведения оказывают такое насилие в семье, в частности к женщинам. И третий, самый худший вариант – это психопаты. Там более жесткий вариант насилия. А чим вони відрізняються от саме з медичної точки зору? Як виявити, що людина там самостверджується якось? Хоча я не розумію, як це можна так самостверджуватись, чи, скажімо, вона клінічний психопат? Діло в тому, що насилля в сім'ї – це процес скритий. Об этом мало хто знає. В основному жертва і насильник. Навіть родственники, друзі не завжди знають об этом.
Женщине как больно, стыдно выносить это, признавать то, что у нее в семье насилие, это непросто. Помнить того человека, за которого выходила замуж, или там начинались отношения, и то, что сейчас превратились отношения, это ужасно. Существует несколько видов насилия, вот как уже упоминала наша коллега. Физическое насилие – это хлопки, пощечины, вплоть до удушения, ожоги, избиения. Эмоционально-психологическое насилие, когда контролируется каждый шаг партнера, мобильные телефоны, разговоры с кем-то, изоляция от родственников, изоляция от друзей. Цель... Ты про что, Алена, говорила? Да, да. Mm-hmm. Это цель насильника – изолировать и властвовать, и за счет чего появляется контроль над этим человеком. Есть еще сексуальное насилие, которое может присоединяться к этим видам насилия, они могут совмещаться. Тобто не за згодою, навіть якщо є брак? Без згоди. Угу. Без згоди или в неприемлемой форме для партнера. Есть еще экономическое насилие, когда весь контроль за финансами в семье лежит на насильнике. Запрещает работать для того, чтобы усилить зависимость от себя. Или же наоборот, заставляет идти работать, но финансы эти забирает себе. Даже такой момент. И есть еще пятый вид насилия с помощью детей, когда ребенка вовлекают в эти манипуляции и таким способом шантажируют и унижают. Вот что здесь звучало у Алены, то, что ребенок присутствовал при унижениях и оскорблениях. Так, Алена, тобто це, я так розумію, от десь ваш випадок, чи так ви, скажімо, не розділяєте для себе на якісь окремі категорії? Тобто мало, я так розумію, місце і психологічне тільки насилля? Тільки психологічне. І економічне, так? Тобто, як я вийшла в декрет, звісно, у нього перейшло так, як більш фінансове, тобто він руководив, але коли прийшло час, я говорю, допустим, дай мені, я йду з ребенком гуляти, купити сока собі, ребенку, тобто, соответственно, или продукты пойти купить. А зачем? Я все куплю. Ну, то есть я 2 месяца боролась с тем, чтобы он понял, что мне нужно какие-то определенные деньги. Но он мне начал давать, но потом начал отчет. А куда ты потратила? Ну, я говорю, вот я купила то-то. Ты трынкаешь деньги. Я говорю, ты не трынкаешь деньги. Ну, то есть по-разному выходило. Я же говорю, что она была в такой скрытой форме. То есть было и хорошее, и плохое. То оно пришло уже до последней полгода, да, было уже жестко. И я месяца 3 к тому и шла, чтобы уже озвучить. То есть либо так, твое решение. Так, а от що б ви порадили тим, хто стикається з подібною до вашої ситуації? Хоча я можу сказати, так, мабуть, ну, не просто вам буде чути, але це не зовсім критична ситуація, хоча б не було фізичного насилля, скажімо так, да? Але все ж таки, психологічне, економічне, що б ви порадили жертвам насилля? Прежде всего, женщина, когда с мужчиной сходится, они должны изначально понимать, к чему идут их отношения, чего они хотят. И когда идут уже запреты, то уже можно понимать, что что-то не так. Мужчина, естественно, не сразу себя может выдать, то, что он хороший, нежный, полгода походит, то есть мы живем, все идеально. Потом постепенно, не ходи на работу, я буду заботиться. Потом ущемление, потихоньку, потихоньку. Первые крики. Прежде всего, унижение. Если он говорит, ты такая-сякая, ну, хотя в многих семьях бывает такое, что, допустим, там, они друг друга обозвали и ну, ничего... На эмоциях то можно есть, сказать, да, честно, ну, это життя, в принципе. Может, но если это какое-то чувство, что угрозой, то есть... Ну, я же говорю, что это настолько, ты не всегда этого можешь увидеть, но если ты уже поняла, что твой мужчина тиран, то ждать нечего. Это будет только хуже усугубляться. Ну, не будет, он не будет меняться. Он уже потерял уважение, все, он не найдет его к тебе уважение. Надо уходить. Тем более сейчас, допустим, вот я случайно нашла, да, с девочкой познакомилась, узнала об этом закладе. Я просто не знала, куда деться. Но это действительно, женщина, если знает, куда идти, она не будет ждать. В большинстве случаев, насколько я знаю, даже тем слышала, то женщина боится, куда идти. Но если ей некуда, действительно, она ребенка возьмет, у нее ребенка отберут. Куда она пойдет? Она будет терпеть ради ребенка, хотя ребенок тоже в этом всем присутствует.
Я, до речі, хотів би спитати у всіх трьох. От у вас саме як у жінок ставлення до такої фрази, ми її, в принципі, достатньо часто чуємо, б'є, значить, любить. От просто, чисто психологічно, як ви, коли чуєте це, ну, мабуть, кожен хоча б раз у житті це чув, да? От ваше ставлення, пані Ганно. Це міф. На мою думку, це міф, в який жінка може вірити деякий час, але враховуючи те, що які будуть потім наслідки цієї дії, я вважаю, що це дуже, дуже велика помилка. Вікторія. Со сторони насильника це шикарне оправдання для своїх дій. И если со стороны жертвы, то некоторые жертвы реагируют так: ничего страшного не случилось, бьет, значит, любит. Mm-hmm. То есть такой выход из ситуации. Но мое отношение отрицательное. Алена. Мое отношение отрицательное, но могу сказать, в своей жизни пару женщин встречала, которые действительно так считали. Они провоцировали своих мужчин до этого. И она считает, а я потом, он стоит на коленях и извиняется. То есть мужчину ж теж можна довести до цього, що він уже не витримає. Вікторія, ви такі стосунки вважаєте ідеальними? Діло в тому, що цикл насилля має кілька фаз. Фаза напряження, коли зріє накоплення агресії. Вторая фаза – це сам факт насилля, будь-який. Фізичні, емоціональні, психологічні, сексуальні. І третя фаза – це фаза розкаяння і любви в кавичках, коли він стоїть на коленях, просить прощення, умоляє, і що більше це ніколи не повториться. І потім йде полоса затишшя до наступної фази напряження. І цей цикл повторюється. Тобто, а не можна розірвати це порочне коло? Розійтись. Тільки якщо... Или же, если они оба пойдут на психотерапию, он и она, или к семейному психологу, и они захотят что-то изменить, тогда есть шанс. Пані Ганно, я знаю, у нас у Дніпрі діють мобільні бригади, і, можливо, ми якісь контакти оголосимо, куди можуть звертатися жінки, які стали жертвами домашнього насилля. Ну, це, зрозуміло, не лише 102, а є й інші центри, як ви сказали. От так. Давайте про це поговоримо. Так, дійсно, вперше у місті створена мобільна бригада, яка фінансується за кошти міського бюджету. Що таке мобільна бригада? Це таке групування, яке включає в себе двох психологів та соціального працівника, які за потребою виїжджають або на місце проживання жінки, яка звернулася, або надають консультування у телефонному режимі, тобто перенаправлення, якусь послугу психологічну або юридичну, або інформаційну можуть надавати в телефонному режимі. Телефон цієї мобільної бригади 785-73-60. Тобто кожна жінка може звернутися за цим телефоном з 9 по 18 годину робочої дні, і може отримати всю необхідну інформацію, або ще раз повторююсь, мобільна бригада може виїхати за місцем проживання жінки, з'ясувати всі обставини та надати повноцінну соціальну послугу цій жінці. Ну, от за вашим досвідом, звертаються жінки, чи все-таки є певний брак інформації, куди йти, що робити? Да, інформаційна кампанія – це дуже важливо в такому направленні, як домашнє насильство, і тому цей телефон ми розповсюджуємо якомога ширше у всіх засобах масової інформації. І я дуже сподіваюся, що він буде знайомий для багатого кола жінок, які можуть звернутися. Звертаються жінки. Дійсно, це дуже стало актуально. Крім лінії 102, цей телефон починають знати. І звертаються на нього, і виїжджають спеціалісти, фахівці, і надають відповідні послуги жінці. Пані Вікторія, от скажімо так, можливо, трохи навіть політичне таке питання. Ми в нашій Верховній Раді часто бачимо бійки, навіть інколи жінки страдають, у тому числі під час цих заворушень таких. От чи можете ви, подивившись на наш парламент, сказати, що там значна частина народних наших обранців – це такі потенційні люди, які можуть застосувати, бути пристосовані до домашнього насилля або навіть психопати клінічні? Якщо учесть, що звичайний насильник скриває свої поступки, а психопати діють в відкриту, то це ближче до того, що це вже якесь розстройство йде, коли чоловік не контролює себе в середі людей. Він не розуміє, коли можна це і коли не можна.
Ну, так, от візуально, ну, напевно ж, ви дивитесь новини інколи. Культури і цінності чоловіка, життєвих цінностей. Да, ну, по ідеї, у нас там повинні бути найкращі люди, да, представлені, але маємо те, що маємо. Трохи інше хотів вас запитати, а чи напряму залежить домашнє насильство від, скажімо, як це було у Альони, від того, що чоловік вживає наркотики, там, скажімо, чи алкоголь якось неконтрольовано вживає, наскільки це все залежить? Это может совмещаться, и прием алкоголя или наркотиков, и насилие в семье, они часто идут с связкой. Буває так, такое, да. Ну, буває, тобто, ну, приблизний відсоток, це 70, це 90. Ну, от ви стикаєтесь на практиці, скажімо, до вас приходить жінка, що є така ситуація, да? От що вона розповідає? Ну, скажімо так, насилие буде більше показувати той, хто употребляє наркотики или алкоголь. Ну, тобто, да, психотропні речовини. Да. Угу. Але все ж таки, от, скажімо, насилля, це з вашої точки зору стосовно чоловіка і, відповідно, вживання наркотиків, алкоголю, це в першу чергу психологічна проблема чи фізіологічна? Одно захватывает другое. Здесь совместно идет. Здесь нет такой градации, что если перестанет пить, то перестанет бить. Нет, это уже потом может быть сформироваться уже совсем другой тип личности. Меняется личность. Угу. Ну, Альона, ви на своєму досвіді ви бачили, що, скажімо, у вашого чоловіка, да, от змінювалась реально особистість, да, і тобто, коли ви починали зустрічатись, починали відносини, чи розуміли ви, що у нього є така проблема? Ні, так, коли ми зустрічались, допустим, до того, як він вернувся домой, полгода були ідеальні. Ні, хоча, може бути, і були позови, тобто у нього дуже велика була ревність. Неважно, присутствовал случай, нет, вот он подумал об этом, и он почему-то не взяла трубку, вот что ты там делаешь, куда ты пошла. То есть это было немного, но уже можно было бы, на данный момент я бы поняла бы, что человек чересчур ревнивый. Но, хотя он предупреждал, я сильно ревнивый. Ну, насколько я знаю по себе, я не давала случаев, но человек, если хочет, он найдет. То есть он искал в интернете похожих девушек, это ты, и что угодно, то есть случаи. Менялась личность, могу сказать, да. Тем более то, что он употреблял по вот этим закладкам соли, они не выводятся из организма, они психологически давят. Человек параноиком становится. Угу. І, до речі, пані Вікторія, хотів у вас уточнити, а як можна відрізнити банальну сварку? Ну, мабуть, всі люди близькі, хоча б раз у житті, якщо вони досить довгий час живуть разом, да, сварилися, від потенційного насилля? Чи від реального насилля? Психологічного, економічного, фізичного? Перший критерій – це буде скрито. Це ніколи не буде на людях. Насильник будет всегда проявляться только в безопасности. То есть, когда никто этого не увидит. На людях он будет гордиться своей спутницей или женой, там, партнершей, будет всячески оказывать внимание. Это будет абсолютно противоположное отношение к человеку. Что еще? По поводу ревности Алена говорила. Да, до речі, да. Я хотів запитати, от ревнощі, це що таке? От с точки зору психіатрії. Это один из самых таких надежных признаков насилия будущего. В будущем может быть насилие, или же оно сейчас уже существует. Угу. Ну, от питання до всіх, напевно, в першу чергу до вас, пані Ганно. З вашої точки зору, чи досконало діюче законодавство стосовно протидії домашньому насилю? Так, я вважаю, що закон про протидію домашньому насильству, він дуже правильно виписаний, прописано всі суб'єкти соціальної роботи, соціальної сфери, які потрібні, які повинні стикатися і вирішувати цю проблему. Тобто, дуже чітко прописано, чим займається служба у справах дітей, чим займається центр соціальних служб, чим займаються органи поліції, чим займаються заклади охорони здоров'я та або навчальні заклади. Тобто у взаємодії між нами, між всіми суб'єктами, да, буде певний результат. Ця взаємодія на сьогоднішній день – це дуже актуально. Ми і зустрічаємося в різних форматах, зустрічі на радах або якихось конференціях, де ми чітко проговорюємо ті актуальні проблеми, з якими ми стикаємося.
є проблеми, є проблеми. Хто не працює, той не, як то кажучи, не стикається з цими питаннями. Але ми вирішуємо, і у нас є розуміння між нашими всіми колегами. І, тобто, я сподіваюся, що цей закон ми в повній мірі виконуємо, як то потрібно таким робітникам, як ми. Альона, от з точки зору не чиновника, скажімо так, да, наскільки досконалим чи недосконалим є законодавство, чи все-таки їм потрібно вміти користатись, як ви вважаєте? Ну, прежде всего, конечно, надо уметь. У нас очень гибкие законодательства, которые очень довольно можно правильно использовать. Единственный был вопрос, это тот, что когда домой приезжает полиция, он говорит, ну, у вас ничего, вы живы уж. То есть и уезжают, а по сути он избил ее и все по факту. Ну то есть пока нет трупа, ничего не будет действовать. Ну вроде же как изменили закон, сейчас уже по факту насилия ударил, то есть забирают. Ну так, людський фактор має також, да, поліцейські, да. Це теж люди, є різні люди. Ну, возвращается и продолжает, то есть надо определенный срок, количество улик или чего-либо. Вікторія, лишається у нас одна хвилина. От чи можлива повна реабілітація людини після того, як вона пережила насилля фізичне, психологічне, економічне? Реабілітація можлива, але вона длительна буде. Наскільки це довго? Ну, пару слів буквально. Це може бути навіть роками. Даже несколько лет можно. Ну, что для этого потребно? Это постоянная работа со специалистами. Со специалистами. Это работа с психологом, длительная работа с психологом. Работа с ребенком, если есть в этой семье ребенок. Угу. Так, ну що ж, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, все у нас буде добре, особливо у вас, Альона. Я думаю, спасибо. Вже все добре. Да, як? Уже лучше становится намного. Да, ну, вопросы по спомогу. Бажаю вам всего найкращого. Спасибо. Нагадаю, спасибо. Сьогодні ми спілкувалися з Альоною Ярош, Ганною Довгодько та Вікторією Давидовою. На все добре. До свидания.